Юна красуня закохувалася в мандрівника, який рятував їй життя. А все завершувалося весіллям. Із цих журналів та книг я похопив свою найзаповітнішу химеру – оптимізм. Це читво довгий час зберігалося в таємниці. Ан-Марі могла навіть не попереджати мене. Усвідомлюючи всю негідність таких книг, я не прохопився про них дідові жодним словом. Злигавшись з усіляким набродом, пустившись берега, я проводив вакації в борделі, не забуваючи про те, що моє істинне «я» залишалося в храмі. Навіщо шокувати священника оповідками про свою розпусту? Але все закінчилося тим, що Карл заскочив мене на гарячому. Він розгнівано накинувся на обох жінок, а ті, скориставшись моментом, коли дід переводив дух, зіпхнули все на мене. Мовляв, я побачив журнали, пригодницькі романи, почав їх просити, вимагати. Хіба вони могли мені відмовити? Ця кмітливо вигадана брехня приперла діда до стіни. А власне, я сам зраджував Колумбії з цими вульгарно нафарбованими шльондрами. Я, віще дитя, юний провісник, Йоас красного письменства, виявляв несамовитий потяг до паскудства. Йому вирішувати, або я більше не пророк, або повинні рахуватися з моїми смаками, не прагнучи їх зрозуміти. Шарль Швейцер, батько, спалив би все. Дід вибрав позу тяжко зажуреної поблажливості. А я про це більше не допитувався і далі безтурботно жив своїм подвійним життям. Я не залишав своїх звичок. Ще й донині я з більшим задоволенням читаю чорну серію, аніж Вітгенштейна. Я був перший і незрівнянний на своєму повітряному острові, проте коли мене поставили у звичайні умови, я став пасти задніх. Дід вирішив записати мене до ліцею Монтеня. Якось уранці він відвів мене до директора і почав розхвалювати мої чесноти. Я мав лише один гандж, як на свої роки, я був надто розвинутий. Директор погодився на все. Мене записали до 9 класу. І я сподівався, що навчатимусь із своїми ровесниками. Та ба, після першого ж диктанту, мого діда терміново викликали до начальства. Він повернувся звідти розлючений, дістав зі свого портфеля горопашний аркушик паперу, списаний кривулями, а вкритий чорнильними плямами, і пожбурив його на стіл. Це була та робота, яку я здав. Звернули дідову увагу на мій правопис. Дихий хролик лбить чепрець. І спробували втокмачити йому, що моє місце в 10-му підготовчому. Загледівши дихого хролика, мати розреготалася, та цей сміх враз урвався під грізним дідовим поглядом. Спочатку дід звинуватив мене в недбальстві і вперше в моєму житті вилаяв, потім заявив, що мене недооцінили. Наступного ж дня він забрав мене з ліцею, побивши горшки з директором. Я анічогісінько не втямив у цій афері, і мій провал мене нітрохи не засмутив. Я просто був вундеркіндом, який не знав правопису. Ото й все. До того ж, мені знову захотілося вернутись до самотності. Я любив свою хворобу. Я і в гадці не мав, що втратив нагоду стати самим собою. До мене запросили пана Лієвена, учителя з Парижа, щоб давав мені приватні уроки. Він приходив майже щодня.
Дід купив мені письмового стола, зробив лаву з попітром нефарбованого дерева. Я сідав на лаву, а пан Лєвен диктував, походжаючи сюди-туди. Він скидався на Венсена Оріоля, і дід запевнював, що Лєвен – масон. «Коли я, вітаючись, простягаю йому руку», – казав нам дід з лякливою відразою порядного чоловіка, до котрого чіпляється педераст, «він креслить великим пальцем на моїй долоні масонський трикутник». Я вчителя ненавидів, оскільки пан Лєвен забував захоплюватися мною. Гадаю, що він не без підстав вважав мене відсталим хлопцем. Він зник, не знаю чому. Певно, поділився з кимось своїми думками щодо мене. Якийсь час ми прожили в Аркашоні, де я відвідував початкову школу. Цього вимагали дідові демократичні принципи. Але водночас він хотів, щоб мене тримали осторонь від простолюду. Дід відрекомендував мене вчителеві словами: «Любий мій колего, довіряю вам те, що в мене є найдорожчого». Пан Бурро мав борідку і носив пенсне. Зайшовши до нас на віллу випити пляшку мускату, він запевнив діда, що полещений довір'ям, виявленим йому представником вищої школи. Він садовив мене на осібну парту поблизу кафедри і під час перерви пильнував за мною. Ці пільгові умови я сприймав як щось цілком належне. Що про це думали сини народу, мої рівноправні співгромадяни, я не знав. Гадаю, що їм начхати було на те. Їхня непогамовність втомлювала мене, і я вважав добрим тоном нудьгувати біля пана Барро, доки вони ганялися на випередки. Я мав дві підстави шанувати мого вчителя. Він бажав мені добра, і від нього завжди несло чимось гострим. Дорослі повинні бути бридкими, зморшкуватими, занудливими. Коли вони брали мене на руки, мені подобалося долати легку млість. Це доказ, що доброчесність здобувається важко. Мені були відомі і прості, тривіальні радощі: бігати, стрибати, ласувати тістечками, цілувати ніжну і пахучу мамину щічку. Але я більше схилявся до поцінування втіх вистражданих, котрі вимагали зусиль, у тих, що їх зазнавав я в товаристві зрілих чоловіків. Відраза, яку вони в мене збуджували, була часткою їхнього престижу. Я змішував почуття огиди з почуттям поваги. Я був снобом. Коли пан Барро схилявся наді мною, його віддих піддавав мене витонченим тортурам. Проте я старанно вдихав сморідний дух його чеснот. Одного разу я вгледів на шкільній стіні зовсім свіжий напис, тож підійшов і прочитав: «Батечко Барро, Бевзь». Моє серце так закалатало, що мало не вискочило. Я прикипів до підлоги, мені зробилося страшно. Бевзь, вочевидь, було одним із тих бридких слівець, що кишать на дні словників серед усіляких покидьків, котрі не повинні потрапляти на очі пристойній дитині. Коротке і грубе, воно несло в собі бридку обмеженість найпримітивніших організмів. Уже навіть того, що я його прочитав, було занадто. Я заборонив собі вимовляти його навіть пошепки. Я не хотів, щоб цей прилиплий до стіни тарган скочив мені до рота і перетворився в моїй горлянці на чорне шамотіння. А що, коли прикинутися, ніби я не помітив його? Може, він заповзе назад у свою шпарину? Але коли я відводив від нього погляд,
то неодмінно натикався на огидне прізвисько «Батечко Барро», яке ще більше наганяло на мене жах. Про значення слова «бельсь» я, зрештою, міг лише здогадуватися. Проте добре знав, яких саме людей у нас удома називають «батечко такий-то». Садівників, поштарів, батька-служниці, одне слово – підстаркуватих бідняків. Отже, хтось убачив у панові Барро, вчителеві, дідовому колезі, підстаркуватого бідняка. Десь у когось у голові блукала ця хвороблива і злочинна думка. В чиїй голові? Чи не в моїй? Можливо, досить прочитати цей блюзнірський напис, щоб стати причетним до нього? Водночас мені здавалося, що якийсь жорстокий божевільний глузує з моєї вихованості, поштивості і заповзяття, з яким я щоранку скидав кашкета, вітаючись. «Добрий день, пане вчителю!» І що я сам був тим божевільним, що ті бридкі слова і думки кишать у моєму серці. Хто мені заважає, скажімо, заволати на всю горлянку? «Цей старий павич смердить, як свиня!» Я прошепотів: «Батечко Барро смердить!» І все закрутилося перед очима, плачучи, я втік. На ранок я віднайшов свою шанобливість до пана Барро, до його целулоїдного комірця і краватки метелика. Але коли він схилявся над моїм зошитом, я відвертав голову, тамуючи віддих. Восени мати вирішила спровадити мене до навчального закладу «Паній Пупон». Треба було піднятися дерев'яними східцями, щоб потрапити до класу на другому поверсі. Діти мовчки сідали півколом. У глибині, попри саму стіну, сиділи матері, стежачи за дітьми. Найпершим завданням нещасних дівчат, які навчали нас, було рівномірно розподіляти слова і хороші оцінки поміж учнів школи вундеркіндів. Варто було котрійсь із них виявити на терпіння чи виказати надто велике вдоволення чиєюсь вдалою відповіддю, як пані її Пупон втрачали учнів, а вчителька – своє місце. Нас, таких собі академіків, було чоловік із 30, і ми ніколи не мали часу погомоніти між собою. Після уроків кожна мати хапала своє чадо і, не попрощавшись, притьмом тягнула його за собою. А в кінці першого семестру мати забрала мене зі школи. Ми там тільки й те робили, що байдикували. А потім вона просто втомилася терпіти понурі погляди сусідок, коли надходила моя черга приймати похвалу. Мадмуазель Марі Луїза, молоденька білявка в пенсне, яка викладала 8 годин на день у школі Пупон за мізерну платню, погодилася тайкома від директрис давати мені приватні уроки. Диктуючи речення, вона часом зупинялася, щоб полегшити серце тяжким зітханням. Вона скаржилася мені, що втомилася до смерті, що живе одна однісінька, як билина в полі, що віддала б усе, щоб тільки вийти заміж, хоч би навіть за першого ліпшого. Та врешті вона кудись поділась. Як пояснили, вона нічому мене не навчила. Але мені здається, що дід просто вважав її за невдаху. Цей праведник не відмовлявся втішати знедолених, але гребував запрошувати їх під дах своєї домівки. Він вчасно похопився. Мадмуазель Марі Луїза розбещувала мене. Я чомусь гадав, що заробітна плата людини завжди співмірна її гідності. А про вчительку мені говорили, що вона не без гідності.
То чому ж усе-таки їй платили так мало? Коли людина як слід виконує свою справу, то вона заслуговує на повагу, пишається цим. Коли я переповідав дідові її нарікання, він реготав. Вона надто бридка, щоб хтось міг накинути на неї оком. Я не сміявся. Отже, є приречені ще з народження. А в такому разі мені брехали. Світовий лад ховається за нестерпним безладом. Проте мої тривоги розсіялися, тільки-но її звільнили. Шарль Швейцер знайшов мені вчителів гідніших, таких гідних, що вони геть вивітрилися з моєї пам'яті. До 10 років я залишався сам між старим і двома жінками. Моє «я», моя вдача і моє ім'я були в руках дорослих. Я привчався дивитись на себе їхніми очима. Я був дитиною, точніше, чудовиськом, якого вони створили із власних нарікань. Навіть коли вони були відсутні, я відчував на собі їхній погляд, розсіяний у променях світла. Я бігав, стрибав під цим поглядом, який утримував мене в образі зразкового онука, і який визначав мої ігри, мій світ. У гарненькій карафці моєї душі кружляли думки, і кожен міг простежити їхній рух. Не було жодного потаємного закутка. І все-таки безсловесна, безтілесна, мінлива, розчинена у цій невинній прозорості, одна прозора очевидність псувала все. Я був ошуканцем. Як грати комедію, не усвідомлюючи, що ти її граєш? Прозора, залита сонцем машкара, котра творила мою особу, сама викривала себе, викривала через ганж буття, якого я все ж і не міг збагнути до кінця, і не міг не відчувати. Я волав до дорослих, просив їх підтвердити мої чесноти, і ще більше загрузав у брехні. Приречений подобатися, я виставляв на показ свої принади, які одразу ж в'янули. Я повсюди волочив за собою свою вдавану простодушність, бездіяльну значущість, сподіваючись заскочити щасливий випадок. Я вірив, що його схоплю. Я ставав у позу і знову повертався туди, до порожнечі, від котрої хотів утекти. Мій дід дрімає, загорнувшись у плед. Під його кущуватими вусами причаїлася оголена рожевість його губів. Це було нестерпно. На щастя, дідові окуляри сповзають додолу, і я пориваюся їх підняти. Дід прокидається, бере мене на руки, і ми розігруємо нашу звичну сцену взаємної любові. Але все це не те, чого я прагнув. А чого мені бажалося? Забувши все на світі, я звив собі гніздечко в його густій бороді. Заходжу на кухню, виголошую, що хочу обтрусити салату. Моя заява викликає вигуки, щирий сміх. Ні, мій любий, не так. Стисни міцніше ручку, ось так. Марі, допоможи йому. Погляньте, як у нього чудово виходить. Я був штучним дитям, тримав у руках штучний кошечок для салати. Я відчував, як найменший мій порух стає жестом. За лаштунками комедії від мене ховався реальний світ і реальні люди. Я бачив лише ролі і аксесуари. Правлячи дорослим заблазня у їхніх витівках, чи міг я серйозно сприймати їхні турботи? Я підігравав задумам дорослих із властивою мені запопадливістю, яка заважала зрозуміти їхні наміри.
Байдужий до потреб, сподівань, до втіх роду людського, я свідомо марнував себе, щоб його причарувати. Він був моїм глядачем, а я був відгороджений від нього вогненною рампою. Знову потрапляючи в гордовите усамітнення, котре швидко оберталося на тугу. Найприкріше було те, що я й дорослих мав з лицедію. Слова, з котрими вони зверталися до мене, скидалися на цукерки. Проте між собою вони розмовляли зовсім іншою мовою. До того ж, їм доводилося порушувати священну угоду. Я щонайпривабливіше закопилював губу. В цій гримасі я був цілком упевнений. До мене промовляли справжнім голосом. «Піди, хлопче, побався десь в іншому місці, ми ж розмовляємо». Інколи я відчував, що мене використовують. Ми з мамою гуляємо в Люксембурзькому саду, і раптом, мов сніг на голову, звідкилясь вигулькує дядько Еміль, який пересварився з усією родиною. Він похмуро дивиться на сестру і сухо заявляє: «Я прийшов сюди не задля тебе, я хочу бачити малого». Тоді веде далі, що я одна невинна душа в сім'ї, єдиний, хто його ніколи зумисне не образив, не осудив, зачувши брехливі чутки. Я всміхаюся, зніяковіли через свою могутність і любов, що її я запалив у серці від Людька. Та брат і сестра вже про щось сперечаються між собою, перераховуючи одне поперед одного взаємні образи. Еміль ганить Шарля. Ан-Марі його захищає, потрохи здаючи позиції. Потім починають гудити Луїзу. А я стою поміж ними, а всіма забутий. Якби я тільки доріс до того, щоб їх зрозуміти, то був би готовий погодитися з усіма приписами моралі консерваторів, наглядним прикладом якої була поведінка старого радикала. Правда і вигадка – те саме. Якщо хочеш відчути пристрасть, то слід лише вдати, ніби відчуваєш її. Людина – істота, створена для ритуалу. Мене переконували, що ми на те й народжені, аби розігрувати комедію. Гаразд, я готовий брати в ній участь, але вимагаю для себе головної ролі. Однак у хвилини прозріння, яке занурювало мене в безвихідь, я помічав, що роль у мене показна, з великим текстом, з багатьма виходами, але без сцен для мене. Я лише кидаю репліки дорослим. Шарль мені догоджав, щоб уласкавити свою смерть. У моїх вибриках Луїза вбачала виправдання своїх примх, Ан-Марі – своєї покірливості. І усе-таки, навіть без мене, родичі прийняли б до себе мою матір, а її сумирність зробила б її беззахисною рабинею мамі. Без мене Луїза тільки те й робила б, що дулася, а Шарль захоплювався б шпилем гори Сервен, метеорами або чужими дітьми. Я був випадковою причиною їхніх чвар і примирень. Справжні причини крилися в іншому. В Маконі, Гунсбарху, Тів'є, а в старому кволому серці, в минулому, що було задовго до мого народження. Я був для них дзеркалом родинної злагоди і прадавніх родинних незгод. Вони користувалися моїм божественним дитинством, щоб дізнатися, хто вони насправді. А я жив у тривозі, в той час, як їхні обряди мали утвердити мене в думці, що нічого не існує без причини, що кожен від малого до старого має своє місце у світі, мотиви мого власного буття від мене вислизали, я раптом відкрив, що я пришив кобилі хвіст і соромився своєї незрозумілої присутності в цьому впорядкованому світі. Якби я мав батька,
Він би обтяжував мене усталеними забобонами, обертаючи свої примхи на мої моральні правила, своє навігластво на мою вченість, свою озлобленість на мою гордовитість, своє дивацтво на мої закони, він би оселився в мені. Цей шановний пожилець виховав би в мені самоповагу. А самоповага стала б основою мого права на життя. Мій батько визначив би моє майбутнє. Інженер з народження, я б не мав жодного клопоту. Але якщо коли-небудь Жан-Батіст Сартр і відав про моє призначення, то він цю таємницю забрав із собою в могилу. Моя мати лише згадувала, як він казав: «Моєму синові не бути моряком». За браком точніших відомостей, ніхто, починаючи з мене, не знав, навіщо я прийшов на цю землю. Якби батько залишив мені щось у спадок, моє дитинство пройшло б зовсім інакше. Я б не писав, оскільки був би іншим. Землі і будинок надають юному спадкоємцеві впевненості у власному «я». Коли він ступає по своїй землі, торкається ромбовидних шибок своєї веранди, то відчуває в їхній сталості безсмертну сутність своєї душі. Кілька днів тому в одному ресторані я чув, як семирічний син його хазяїна кричав касирші: «Коли батька нема вдома, я тут хазяїн». Оце особистість. В його віці я не був нічиїм хазяїном, і нічого мені не належало. Коли інколи я починав пустувати, мати казала мені: «Поводься чемно, ми ж не в себе вдома». Ми ніколи не були в себе вдома, ні на вулиці Легов, ні згодом, коли мати вийшла заміж удруге. Я від цього не страждав, оскільки мені в усьому потурали. Проте я залишався абстракцією. Володар благ земних бачить у них, як у дзеркалі, те, ким він є. Мені ж вони вказували на те, чого в мені не було. В мені не було ні стійкості, ні спадковості. Я не був продовжувачем батьківської справи. Я не був необхідний для виробництва сталі. Одне слово, мені бракувало душі. Власне, все було б чудово, якби я ладнав зі своїм тілом. Але ми обоє, воно і я, становили химерну пару. Дитя, що живе в злиднях, не ставить собі зайвих запитань. Злидні і хвороба випробовують його тіло. Його нічим не виправлені умови життя виправдовують його існування. Голод, одвічна загроза смерті – ось його право на життя. Він живе, щоб не померти. Щодо мене, то я не був ні таким багатим, щоб вірити у своє призначення, ні таким бідним, щоб сприймати свої бажання за нагальну потребу. Я виконував свої найпростіші обов'язки, і Господь мені інколи посилав, зрідка, благодать, яка дозволяла їсти без огиди, з апетитом. Вдихаючи повітря, перетравлюючи їжу, випорожнюючись, я жив, оскільки вже почав жити. Моє тіло, цей вгодований компаньйон, не діймало мене шаленими і дикими вимогами. Воно давало про себе знати рядом легких слабувань, котрими дорослі вельми переймалися. Кожна тогочасна статечна родина повинна була обзавестися щонайменше одним хирлявим дитям. Я був чудовим взірцем, оскільки трохи не вмер ще при народженні. За мною пильнували, мацали пульс, міряли температуру, примушували показувати язика. «Тобі не здається, що він трохи блідий? Це таке світло. Та ж придивися ліпше, він схуд». «Але, тато, ми його вчора зважували». Під їхніми прискіпливими поглядами я починав себе відчувати просто якимось предметом, кімнатною квіткою. Зрештою, мене вкладали в ліжко. Задихаючись від жари, обливаючись потом під ковдрами,
Я вже не міг розібратися, що мені більше дозволює – моє тіло чи недуга. Пан Сімонно, колега мого діда, обідав із нами щочетверга. Я заздрив цьому 50-літньому чоловікові з дівочими щічками, напомадженими вусами і підфарбованим чубом. Коли Ан-Марі, аби підтримати розмову, запитувала його, чи здобувшись на відповідь, він сповіщав її, моїй матері, безстороннім голосом, похитуючи головою. «Щаслива людина», – думав я. «Певно, він щоранку прокидається у доброму гуморі і, окинувши зором з якоїсь вищої точки свої верхів'я, гребені й долини, солодко потягуючись, каже: «Що не кажіть, але це я, пан Сімонно. З п'ят до лопат». Звичайно, я теж міг, коли мене запитували, не згірше відповісти, що мені до шпаги, а що ні, і навіть довести це. Але на самоті мої смаки вислизали від мене. Далекий від того, щоб їх ствердити, я мусив їх хапати, підштовхувати і вдихати в них життя. Я не був уже впевнений навіть у тому, що мені більше смакує теляче філе, а не печення з яловичини. Я б віддав що завгодно, аби тільки позбутися душевної гладіні, аби кожна моя думка була пряма і несхитна, мов скеля. Коли пані Пікар, вживаючи доречно модне слівце, казала про мого діда: «Шарль – просто таки чарівна істота», або «О, всі істоти загадкові», я почувався назавжди приреченим. Камені Люксембурзького саду, пан Сімонно, каштани, Карлі Мамі – все це були істоти, окрім мене. В мені не було ні стійкості, ні глибини, ні непроникності. Я був ніщо, незнищена прозорість. Моя заздрість перейшла всі межі. Відколи я дізнався, що пан Сімонно, ця статуя, ця монолітна брила, був на додачу необхідний світові. В Інституті живих мов свято. Моя мати грала Шопена, присутні плескали в долоні у тремтливому світлі газових ламп. На вимогу мого діда всі розмовляли французькою мовою. Неквапливою, гортанною, по-старомодному, пишномовною і урочистою, як ораторія. Я перелітав із рук на руки, не торкаючись землі. Я задихався, коли мене палко пригорнула до грудей німецька романістка. Аж тут діти з вершини своєї слави виголосив вирок, який вразив мене в саме серце. «Тут когось бракує, пана Сімонно». Я вирвався з обіймів романістки і забився у куток. Гості для мене вмить зникли, а всередині галасливого кола я побачив колону. То був пан Сімонно, відсутній власною персоною. Ця чудодійна відсутність цілковито перемінила його. На інститутському вечорі багато хто був відсутній. Дехто з учнів хворів, інші, вибачившись, не прийшли. Але загалом йшлося про випадкові факти, котрі зовсім не заслуговували на увагу. Головне, пан Сімонно був відсутній. Варто було вимовити його ім'я, як у цю напхом напхану залу, мов ніж горджувалася порожнеча. Я був вражений з того, що людина може мати своє місце, своє власне місце. З безодні небуття, неосяжних сподівань, ніби з невидимого черева, вона, здавалося, знову народжувалася. Однак, якби пан Сімонно раптом постав з-під землі під бурхливі оплески,
Якби навіть жінки кинулися цілувати йому руки, мене б це привело до тями. Тілесна присутність завжди зайва. Непорочний, доведений до чистоти негативної сутності, Сімонно зберігав нестиснену прозорість діаманта. Саме тому, що моєю долею було перебувати щомиті в певній точці землі, серед певних людей і знати, що я тут зайвий, я волів би, щоб у всіх інших точках землі, а всім іншим людям, мене не вистачало, як води, як хліба, як повітря. Це бажання повсякчас крутилося в мене на язиці. Шарль Швейцер в усьому вбачав доконечну потребу притлумити у собі скорботу, яку я при житті діда ніколи не розумів і лише тепер починаю про неї здогадуватися. На раменах усіх його колег трималися небеса. Серед цих атлантів були граматики, філологи, лінгвісти, пан Леон Кан і директор педагогічного журналу. Він говорив про них поблажливим тоном, щоб ми як слід усвідомили їхню значущість. Леон Кан знає свою справу, його місце в інституті. Або ще, Щурер старіє, сподіваюся, в них вистачить глузду не відправляти його на пенсію. Для факультету це буде неабияка втрата. Оточений незамінними стариганами, близька смерть котрих кине Європу в жалобу і, можливо, у варварство, я багато віддав би, щоб у моєму серці прозвучав неймовірний вирок. Цей малий Сартр знає свою справу. Не приведи Господи, його не стане. Франція понесе непоправну втрату. Буржуазне дитя приречене на бездіяльність, що протікає в безконечних митях. Я хотів би стати атлантом негайно ж, назавжди і довічно. Я навіть не розумів, що можна, доклавши праці, ним стати. Мені потрібен був Верховний суд, щоб запевнити мене в правах. Але де було шукати судочинців? Мої звичні судді знеславили себе комедіанством. Я відхилив їх, але інших не бачив. Приголомшена мураха, без віри, без мети, ні пава, ні гава, я шукав порятунку в сімейній комедії, звиваючись, бігаючи, пурхаючи від однієї брехні до другої. Я рятувався втечею від свого недолугого тіла, від його млявих откровень. Тільки-но дзига, на щось наткнувшись, зупинялася, як маленький розгублений блазень знову впадав у тупе заціпаніння. Материні подруги казали їй, що я чогось сумую і весь у мріях. Мати, сміючись, пригортала мене до грудей. «Ти завжди веселий і завжди співаєш. І чого ти сумуєш? Ти маєш усе, чого тільки душа забажає». Вона мала рацію. Розбещена дитина не тужить, вона нудьгує, як король, як пес. Я пес, я позіхаю, по щоках котяться сльози, я відчуваю, як вони скочуються. Я дерево, вітер шелестить у моєму відті і злегка його хитає. Я муха, я повзу по шипці, падаю вниз і знову намагаюся піднятися догори. Подеколи я відчуваю пестливі доторки часу, що непомітно спливає, а інколи, і це найчастіше, відчуваю, як він незручно стоїть на місці. Тремтливі хвилини осипаються, поглинаючи мене, і безконечно агонізують. Вони зсохлись, але ще живі. Їх вимітають, на їхнє місце падають інші, свіжіші, але такі ж безплідні. І ця гить називається щастям. Мати торочить мені, що я найщасливіший хлопчик у світі. Як же мені їй не вірити, якщо це свята правда?
Про свою самотність я ніколи не думаю. По-перше, не можу підшукати слова, щоб якось її назвати. А по-друге, я її не бачу. Я завжди серед людей. Це нитка мого життя, суть моїх радощів, плоть моїх думок. У 5-річному віці я спізнав смерть. Вона мене вичікувала, щовечора сновигала по балкону, припадала пикою до шиби. Я бачив її, але не зважувався до неї заговорити. Одного разу ми здибалися з нею на набережні Вольтера. Це була стара пані, висока і причинна, а вся в чорному. Мимохідь вона побурчала крізь зуби: «Цього хлопчиська я зараз заберу собі до кишені». На другий раз вона прибрала вигляду ями. Це сталося в Аркашоні. Карлі мамі і моя мати прийшли провідати пані Дюпон і її сина, композитора, якого звали Габрієлем. Я забавлявся в саду вілли, настраханий тим, що Габрієль, як повідали мені, невеликовно хворий і невдовзі помре. Я нехотя грався в конячки, гарцюючи довкола будинку. Нараз я помітив чорну яму. Це був льох, хтось його відкрив. Я вже й не знаю, чому раптом мене засліпила чітка очевидність невідворотного жахіття. Я різко обернувся і, репетуючи, мов навіжений, кинувся навтюки. На ту пору я, лежачи у своєму ліжку, кожної миті чекав побачення зі смертю. Це був справжній ритуал. Я мусив лягати на лівий бік обличчям до проходу між ліжками. Я нашорошувався, весь тремтячи, і вона з'являлася, що найпримітивніший скелет із косою. Опісля я міг повернутися на правий бік. Вона йшла собі геть, а я міг спокійно спати. Вдень я її впізнавав під найрізноманітнішими личинами. Варто було матері заспівати французькою мовою «Вільшаного короля», як я затуляв вуха, прочитавши байку «П'яниця та його жінка». Я десь півроку не розгортав «Ла Фонтена». А вона, мерзенна пройдисвідка, причаїлася в одній із новел «Маріме», чекаючи, доки я прочитаю «Венеру Ільську», щоб схопити мене за горлянку. Мене не лякали ні похорони, ні могили. Саме у цій порі моя бабця Сартр захворіла і померла. Ми з матір'ю, одержавши телеграму, приїхали до Тів'є і ще застали її живою. Мене вирішили заліпше відправити з місця, де доходило окраю це тривале нещасне життя. Друзі сім'ї поклопоталися про мене, дали притулок, забезпечили мене іграми, що, як водиться, мали відповідати цим обставинам. Сповнені напучень, вони наганяли нестерпну нудьгу. Я забавлявся, читав, ретельно намагався зобразити зразкову скорботу, але нічого не відчував. Навіть тоді, коли ми йшли за труною до цвинтаря. Смерть вражала своєю відсутністю. Піти на той світ не означало померти. Перевтілення цієї старенької в надгробну плиту мені навіть сподобалося. Це нагадувало обряд причастя, своєрідне прилучення до буття. А все відбувалося зрештою так, ніби я врочисто перекинувся на пана Сімонно. Через це я завжди любив, і ще й понині люблю, італійські цвинтарі. Сумний камінь могил, неначе химерний образ людини, а на ньому інкрустовано медальйони з портретом, що нагадує, яким був небіжчик за життя. Коли мені було 7 років, справжню смерть, без носу, я зустрічав повсюду, тільки не на кладовищі. Якою ж вона була? Живою істотою і загрозою.
Істота була божевільна, а загроза скидалася на чорну пащеку, яка могла роззявитися будь-де серед білого дня під найяскравішим сонцем і поглинути мене. Існував жаский зворотний бік речей. Її бачили ті, хто втрачав глузд. Померти означало дійти до краю безуму і бути поглинутими ним. Я жив у страхові, це був справжній невроз. Якщо докопатися до його суті, то це можна пояснити так. Розбещене дитя, дар провидіння, я тим глибше відчував власну непотрібність, що за родинним ритуалом було заведено всякчас приписувати мені вигадану необхідність. Я надто добре втямив, що мушу щезнути. Я був кволим пагінцем, який щомиті чекав своєї загибелі. Інакше кажучи, був приречений, і з хвилини на хвилину мені мали оголосити вирок. А я цьому з усієї сили опирався, і не тому, що любив життя, а навпаки, саме тому, що не чіплявся за нього, що безглуздіше життя, то нестерпніша смерть. Бог визволив би мене з біди, я був би шедевром, підписаним його рукою. А впевнившись, що в світовому концерті мені належить сольна партія, я б терпляче чекав, доки Бог відкриє мені свої наміри і запевнить у моїй необхідності. Я перечував релігію, я покладав на неї надії на одужання. Якби мені в ній відмовили, я б сам її вигадав, але мені не відмовили. Вихований у католицькій вірі, я осягнув, що Всемогутній сотворив мене задля своєї слави. Це перевершило всі мої сподівання. Але згодом у милосердному Богові, котрому мене присвятили, я не впізнав того, до якого прагла моя душа. Мені потрібен був творець, а натомість мені накидали високого покровителя. То були лише два лики одного божества. Але я не відав цього. Я без найменшої ревності поклонявся ідолові фарисею, і офіційна доктрина відбила в мене усяку охоту шукати свою власну віру. Мені поталанило. Віра і скорбота зробили мою душу благодатним тереном для небесних зерен. Якби не це непорозуміння, про яке мова, буде б мені ченцем. Але мою родину зачепив повільний процес дехристиянізації, який зародився в середовищі заможної по-вольтеріанському настроєної буржуазії і, пронизавши сторіччя, охопив усі прошарки суспільства. Якби не це повсюдне послаблення віри, то провінційна католичка панянка Луїза Гіємен, перш ніж вийти заміж за лютеранина, спочатку ще покомизилася б, звичайно, о всі в нашій родині вірили в Бога, задля пристойності. Через 7-8 років після падіння міністерства Комба відверте безвір'я і далі зберігало присмак непристойної безсоромної пристрасті. Атеїст – це був дивак, навіжений, котрого не запрошують на обіди через страх, що він може втнути якого-небудь фортеля. Фанатик, обставлений всілякими заборонами, який самохід зрікається права помолитися в церкві, обвінчати там своїх дочок чи в смак поплакати, який покладає на себе обов'язок доводити істинність своєї доктрини чистотою власної моралі, який так озлобився супроти самого себе і супроти свого щастя, що відкидає втіху останнього причастя. Це маніяк, одержимий Господом настільки, що в усьому бачить лише його відсутність, не може розтулити рота, не згадавши його імені. Одне слово
Це людина з релігійними переконаннями. Адже хто вірив, то їх не мав. За 2000 років свого існування християнські істини встигли стати очевидними. Вони належали всім, вони сяяли у погляді священника, а в сутінках церкви і осявали душі, але ніхто не відчував потреби назвати їх своїми. Це було спільне надбання. Вельми шанобливе суспільство вірило в Бога задля того, щоб не говорити про нього. Релігія, якою вона здавалася терпимою і якою зручною. Християнин міг не відвідувати меси, а власних дітей не вінчати за церковним обрядом. Міг не сміхатися над божками з ринку Сен-Сюльпільс і проливати сльози, слухаючи шлюбний марш з опери «Лоенгрін». І від нього не вимагалося ані вести безгрішне життя, ані помирати з розпачу, ані навіть учинити самоспалення. А в нашому колі, в моїй родині, віра була лише пишною назвою лагідної французької свободи. Мене охрестили, як і багатьох інших, щоб оберегти мою незалежність. Відмовивши мені в хрещенні, батьки були б настрашені, що вчинили насилля над моєю душею. Записаний католиком, я був вільний, я був правильний. Згодом, казали вони, він чинитиме так, як вважатиме за потрібне. В ті часи вважалося набагато важчим здобути віру, аніж її втратити. Шарль Швейцер був надто великим комедіантом, щоб не відчувати потреби у великому глядачеві. Але про Бога він сливе не згадував, хіба що в критичні хвилини свого буття. А впевнений, що знову здобуде його на смертному одрі, він не допускав Бога до свого буденного життя. А в родинному колі, зберігаючи вірність нашим утраченим провінціям і бурхливим веселощам своїх братів-антипапістів, він при першій же нагоді поспішав покпити з католицизму. За столом дід, бувало, лихословив у дусі Лютера. Найбільше діставалося на горіхи Лурдові. Бернадетта бачила жіночку в чистій білизні. Паралітика занурили в купіль, а коли його витягли звідти, він прозрів на обоє очей. Дід розповідав про життя святого Лабра, геть обсіяного вошами, і про святу Марію Алакок, яка вилизувала язиком випорожнення хворих. Його цинічні нісенітниці стали мені в пригоді. Я дедалі більше волів вознестися над світськими благами, оскільки ними не володів, і мені нічого не коштувало у своїх затишних злиднях убачати власне покликання. Містицизм, придатний для людей, що не мають у світі місця, для дітей, чию появу на світ ніхто не вітав, якби Шарль прилучив мене до віри, подавши релігію в іншому світлі, то либонь я ризикував би стати жертвою святості. Але дід назавжди відбив у мене потяг до неї. Я побачив її його очима, і та зла одержимість викликала в мене огиду піснявою своїх нікчемних екстазів, налякала своєю садистською зневагою до плоті. В дивацтвах святих сенсу було не більше, ніж у того англійця, котрий пірнув у море в смокінгу. Слухаючи дідові оповідки, баба вдавала обурення, обзивала свого чоловіка нехристом і невірою, ляскала його по пальцях, але її поблажлива усмішка цілком витвережувала мене. Вона ні в що не вірила. Єдине, що заважало їй стати атеїсткою, це її скептицизм.
Мати остерігалася втручатись у суперечки. Вона мала свого власного Бога і від нього ніколи нічого не вимагала, а він її лише втішав подай. Усі ці дебати продовжувалися в моїй голові. Правда, трохи в пом'якшеному тоні. Моє друге «я», мій чорний брат, мляво заперечував догмати віри. Я був водночас і католиком, і протестантом. Дух критика злився в мені з духом покори. Хоча, щиро кажучи, все це наганяло на мене смертельну нудьгу. Я прийшов до зневіри не через боротьбу догматів, а завдяки байдужості моїх діда і баби. Проте ще в дитинстві я вірив. У нічній сорочині, вклякнувши на колінах посеред ліжка, склавши руки, я щовечора молився, проте дедалі менше думав про Бога. Щочетверга мати водила мене до учбового закладу абата Дібільдо. Там разом з іншими незнайомими мені дітьми я проходив курс Святого Письма. Дід досяг такого успіху в моєму вихованні, що я мав священників за чудернацьких звірів. Дарма, що вони були духовними отцями моєї віри. Мені вони видавалися ще дивогляднішими, ніж пастори, через свої ряси і безшлюбність. Шарль Швейцер шанував абата Дібільдо, порядну людину, і знав його особисто. Але дідів антиклерикалізм був такий очевидний, що я проходив через шкільні ворота з почуттям, ніби проникаю у ворожий табір. Щодо мене, то я не відчував ненависті до священників. Коли вони гомоніли зі мною, їхні зманіжені обличчя, відпрасовані духовністю, набирали зичливості і чулості. Очі дивились кудись далеко. Саме це я цінував, зокрема, в пані Пікар та в інших літніх дам, котрі приятелювали і музичили з матір'ю. В мені промовляла дідова ненависть. Йому першому спало на думку довірити мене своєму другові абату. Але він пильно і з тривогою придивлявся до маленького католика, якого щочетверга ввечері приводили додому, шукаючи в моїх очах відповіді на запитання, чи не досяг успіху папізм і не відмовляв собі в утісі поглузувати з мене. Таке непевне становище тривало десь із півроку. Одного разу я вручив учителеві твір, написаний французькою мовою, про муки Господні. Він порадував мою родину, і мати власноручно взяла з нього копію. Проте за твір дали тільки срібну медаль. Це розчарування підштовхнуло мене на шлях безбожництва. Хвороба, потім вакації перешкодили мені знову приступити до навчання в абата Дібільдо. А повернувшись до міста, я рішуче відмовився ходити до його школи. Потім я ще багато років підтримував офіційні стосунки із Всевишнім. У приватному житті ми вже не зустрічалися. Лише одного разу в мене виникло почуття, що він існує. Бавлячись сірниками, я пропалив килимок. А коли спробував замести сліди свого злочину, Бог раптом мене побачив. Я відчув його погляд усередині своєї голови і на руках. Я заметушився у ванній кімнаті, видний звідусіль, ставши живою мішенню. Мене порятувало обурення. Я просто знесамовитів від такого відвертого нахабства і почав блюзнити, бурмочучи, як мій дід. Хай йому біс, чорти б його побрали, хай йому всячина. Відтоді він більше ніколи на мене не дивився. Я щойно розповів історію свого покликання,
яке не реалізувалося. Я мав потребу в Богові, мені його дали. Я його прийняв, не розуміючи, що, власне, його я й шукав. Не вкоренившись у моєму серці, він деякий час животів у мені, а тоді помер. Нині, коли мені говорять про нього, я розважливо, не криючись, повідаю, як старий волоцюга, котрий зустрів колишню красуню. 50 років тому, якби не сталося того непорозуміння, тієї зневаги, того безглуздого випадку, що нас розлучив, щось між нами могло би вийти. Але нічого не вийшло. Тим часом Ан-Марі наполягала на своєму. Мені здавалося, ніби їй справді хотілося, щоб я був дівчинкою. З якою радістю вона обсипала б доброчинствами своє сумне, раптом воскресле дитинство. Але небо не зглянулося на її благання, і вона знайшла інший вихід. Моя стать, як Євангелію, не була чітко визначена, хоча більше скидалася на жіночу. Лагідна сама, вона мене привчила до ласки, а моя самотність довершила справу, відвернувши мене від буйних витівок. Одного разу, мені було тоді 7 років, дідові урвався терпець. Він узяв мене за руку, оголосивши, що йдемо на прогулянку. Але не встигли ми завернути за ріг, як він заштовхав мене до перукарні зі словами: «Ми зараз влаштуємо сюрприз твоїй матері». А я обожнював сюрпризи. Їх у нас було завжди більше, ніж досить. Зворушливі і жартівливі змови, несподівані подарунки, театральні викриття таємниць з подальшими обіймами – таким був уклад нашого життя. Коли мені мали вирізати апендикс, то мати не прохопилася про це Карлові жодним словом, щоб оберегти його від хвилювання, якого він, запевне, і не відчув би. Мій дядько Огюст дав нам грошей. Ми потайки вибралися з Аркашона і заховалися в шпиталі Курбевуа. На другий день після операції Огюст з'явився до діда. «Я прийшов, – сказав він, – повідомити тобі добру новину». Розчулена врочистість його голосу ввела Карла в оману. «Ти женишся?» «Ні», – усміхаючись, відповів дядько. «Але все обійшлося добре». «Що все?» І таке інше. Одне слово, несподівані театральні розв'язки пожвавлювали моє повсякденне життя. І я добродушно спостерігав, як мої кучері скочуються по білій серветці, якою обв'язали мені шию, і падають на підлогу, раптом дивно поблякли. Я повернувся додому гордий і підстрижений наголо. Залунали вигуки, проте обійшлося без поцілунків, і мати зачинилася у своєму покої, щоб виплакатися. Її дівчинку підмінили на хлопчика. Але біда була в іншому. Доки навколо моїх рук кучерявилося чудове англійське волоссячко, мати могла приховати від самої себе очевидність моєї бридкості. А тим часом на моє праве око вже опускалася пелена мороку. Ан-Марі мусила змиритися з цією очевидністю. Та й сам дід, здавалося, був спантеличений. Йому довірили його маленьке чудо, а він привів додому жабу. Це підривало основи його майбутніх захоплень. Мамі глянула на нього з усмішкою і лише коротко проронила: «Карл і сам не радий, ходить, мов у воду опущений». Ан-Марі через свою душевну доброту
приховала від мене причину своєї журби. Я дізнався про неї лише в 12 років, наймилосерднішим чином. Та все ж я почувався ні в сих, ні в тих. Я часто ловив на собі стурбовані й розгублені погляди друзів нашої родини. З кожним днем публіка ставала дедалі вимогливіша. Треба було докладати чимало зусиль, щоб догодити їй. Я налягав на ефекти і через це почав фальшивити. Я спізнав муки підстаркуватої актриси. Зрозумів, що інші також можуть подобатися. У мене збереглися два спогади, трохи пізніші, зате яскраві. Я мав 9 років, ішов дощ. У готелі на Оретабль нас 10 дітей, 10 кошенят в одному мішку. Щоб нас якось розважити, мій дід погодився написати і поставити на сцені патріотичну п'єску на 10 дійових осіб. Старшому з нашого товариства, Бернарові, дісталася роль батечка Штрудгофа, буркотливого добродія. Я грав молодого ельзасця. Мій батько прийняв французьке підданство, і я потайки перетинаю кордон, щоб пробратися до нього. Для мене приберегли репліки, які мали зірвати оплески. Я простягав правицю, нахиляв голову і, ховаючи своє гідне обличчя у власну пахву, бурмотів: «Прощавай, прощавай, наш любий Ельзасе!» На репетиціях мені казали, що я був на висоті. Це мене не дивувало. Прем'єра відбулася в саду. Стіна готелю і живоплоти бруслини обабіч обмежували сцену. Батьки сиділи в плетених кріслах. Дітвора забавлялася, як навіжена, а всі, крім мене. Переконаний, що для п'єси в моїх руках, я із шкури пнувся, намагаючись сподобатися. Звичайно, в інтересах загальної справи. Я гадав, що всі тільки на мене й дивляться. Але перестарався, успіх дістався Бернарові, який менше кривлявся. Чи я щось утямив? Після вистави Бернар збирав у глядачів пожертви. Я підкрався до нього ззаду і смикнув за бороду, вона залишилась у мене в руках. Це мала бути дотепна витівка, розрахована на схвальний сміх. Я почувався на сьомому небі і стрибав то на одній нозі, то на другій, потрясаючи своїм трофеєм. Ніхто не засміявся. Мати схопила мене за руку і швиденько відвела вбік. «Що на тебе найшло?» – запитала вона з докором. Борода була така гарна, а всі аж охнули, прикро вражені. А тут ще підсунулася бабця з останніми новинами. Бернарова мати щось розводилася про заздрість. «Бачиш, як усе виходить, коли лізти поперед батька в пекло?» Я шкурнув від них до своєї кімнати і довго там блазнював перед дзеркалом. Пані Пікар трималася думки, що дитині можна читати все. Книга ніколи не принесе зла, якщо вона написана добре. Колись у її присутності я попросив дозволу прочитати «Пані Боварі», і мати аж занадто мелодійним голосом сказала: «Любий мій, якщо ти в цьому віці прочитаєш такі книги, то що ти робитимеш, коли станеш великим?» «Я не межитиму?» Цей вислів мав найгучніший і найтриваліший успіх. Щоразу, коли пані Пікар приходила до нас на гостину, то завжди натякала на нього, і полещена мати невдоволено вигукувала: «Бланш, та помовчіть хоч трохи, ви мені його розбестите!» Я любив і зневажав цю бліду і огрядну стареньку, найприхильнішу з моїх глядачів. Коли сповіщали про її візит, мене охоплювало натхнення.
Я мріяв про ту мить, коли з неї спаде сукня, я нарешті побачу її зад. Здавалося, що лише в такий спосіб я міг вдовольнити свої духовні потреби. А в листопаді 1915 року вона подарувала мені записник, оправлений червоною шкірою з позолоченим обрізом. Оскільки діда не було вдома, ми розташувалися в його кабінеті. Жінки жваво розмовляли між собою, щоправда, трохи стриманіше, ніж 1914-го, адже йшла війна. Брудно-жовтий туман горнувся до вікон, відгонило застояним тютюновим духом. Розгорнувши записник і гадаючи, що то роман чи казки, я спочатку розчарувався. На барвистих аркушиках я прочитав 20 разів повторені ті самі запитання. «Дай відповідь на них», – сказала мені пані Пікар, «і попроси це зробити своїх друзів. Колись ти про це з приємністю згадаєш». Я збагнув, що мені подарували шанс відзначитися, і вирішив негайно ж узятися до діла. Сів за дідів стіл, поклав записника на його бювар, взяв галалітову ручку, вмочив у каламар з червоним чорнилом і почав писати, тим часом, як жінки лукаво перезиралися. Одним стрибком я злетів вище власної душі в погоні за мудрими неполітах відповідями. На жаль, питання не допомагали. Мене запитували, що мені подобається, а що ні. Яку барву я найбільше люблю і якому запахові віддаю перевагу. Я неквапом вигадував собі смаки, коли раптом випала можливість блиснути. «Яке ваше заповітне бажання?» Я, не вагаючись, відповів: «Стати вояком і помститися за вбитих». Потім, надто збуджений, щоб писати далі, я зіскочив на землю і поніс своє творіння дорослим. Погляди стали зацікавленими. Пані Пікар почепила окуляри, мати схилилася на її плече, губи обох заздалегідь склалися у лукаву усмішку. Вони водночас підвели голови. Мати зашарілася. Пані Пікар протягнула мені записника. «Бачиш, но, голубе, це цікаво тільки тоді, коли відповідаєш щиро». Я ледве не провалився крізь землю. Моя помилка очевидна. Мене вважали вундеркіндом, а я повівсь як юний герой. На мою біду ці дами нікого не мали на фронті. Військовий героїзм не справив враження на їхні врівноважені душі. Я втік і почав блазнювати перед дзеркалом. Тепер, коли я пригадую те кривляння, то розумію, що воно убезпечило мені підтримку. Я, напружуючи м'язи, захищався від гострого нестерпного сорому. До того ж, гримаси доводили мою ганьбу до краю, і саме цим визволяли мене від неї. Щоб уникнути приниження, я кидався з головою в самоприниження. Я позбавляв себе будь-яких можливостей подобатися, щоб забути, що я їх мав і надужив. Дзеркало надавало мені великої допомоги. Я поклав на нього обов'язок переконати мене, що я потвора. Якщо це йому вдавалося, мої гіркі докори сумління змінювалися на жалість. А насамперед, невдача відкрила мені мою рабську залежність. І я робив себе бридким, щоб унеможливити її, щоб зректися людей і щоб вони мене зреклися. Комедія зла розігрувалася супроти комедії добра. Йоас грав роль Квазімодо. То кривляючи, то зморщуючи обличчя, я його спотворив, витравляючи рештки своїх давніх усмішок.
Ліки виявилися шкідливішими, ніж сама хвороба. Рятуючись від слави й ганьби, я пробував знайти притулок в істинній самотності свого «я». Але «я» в мені якраз і не було. В глибині душі я виявив лише збентежену безликість. Перед моїм поглядом постала якась медуза, що тикалася у скло акваріума. Мляво зморщуючи свій комірець, і розчинялася в мороці. Опустилася ніч, чорнильні хмари розплилися в дзеркалі, огортаючи саваном моє останнє втілення. Позбавлений алібі, я опинився замкнений у самому собі. В пітьмі я вгадував невизначене вагання, шелест, пульсацію. Там була справжня жива істота, найжахливіша і водночас єдина, котрої я не боявся. Я тікав, знову намагався поповнити свою вже потьмянілу роль сяйливого херовима. Але надаремне. Дзеркало відбило те, що я давно вже знав. Я був бридкий насправді. Від цього я так ніколи і не оговтався. Палко коханий усіма і нікому не потрібний, я залишався небажаним і вже я народився, щоб задовольнити свою величезну потребу в самому собі. До певного часу я відав лише чванливість кімнатного песика. Загнаний у глухий кут пихи, я зробився гордієм. Оскільки ніхто серйозно не відчував у мені потреби, то я поставив собі за мету бути необхідним усьому світові. Що може бути прекрасніше? Що може бути безглуздіше? Насправді ж, я просто не мав вибору. Мандруючи зайцем, я задрімав на лаві, і мене торсанув контролер. «Ваш квиток!» Довелося зізнатися, що квитка нема. Не було й грошей, щоб його придбати. Спочатку я визнавав свою провину. Свої документи я забув удома, і вже не можу пригадати, яким чином одурив кондуктора і проник у вагон шахрайським способом. Я був далекий від того, щоб заперечувати повноваження контролера. Я привселюдно запевняв у своїй повазі до його посади і заздалегідь підкорявся його присудові. На цій найвищій точці покорення я бачив єдиний шлях до порятунку – перевернути ситуацію догори дригом. І я наплів контролеру 7 мішків гречаної вовни, мовляв, таємні причини великої ваги, які торкаються інтересів Франції, а можливо і усього людства, покликали мене в Діжон. Якщо поглянути на речі з цього нового погляду, то на весь потяг не знайдеться жодного пасажира, котрий мав би більше прав на місце у вагоні, ніж я. Звичайно, мова йде про вище право, яке суперечить звичному законові, але у випадку, якщо контролер висадить мене з поїзда, то це призведе до серйозних ускладнень, наслідки яких зваляться на його ж голову. Я заклинав його зважити, чи розумно приректи весь світ на безлад задля дотримання ладу в вагоні. Так міркує пиха, адвокат знедолених. Єдині, хто має право на скромність, це пасажири з квитками. Але я так і не втямив, чи виграв я позов. Контролер відмовчувався, я знову починав пояснювати, впевнений, що доки говоритиму, він не наважиться висадити мене з потяга. Ось так ми й сиділи віч-навіч, один не розтуляючи рота, другий не стуляючи його, в поїзді, що віз нас до Діжона.
Потяг, контролер і правопорушник – усе це був я. Я мав ще й четверту роль – режисера, котрий знемагав від одного єдиного бажання – шукати себе і забути хоч на хвильку, що усе це – власне його рук справа. Сімейна комедія мені прислужилася. Мене називали «даром небесним», жартома, звичайно, і я про це знав. Загодований чулістю, швидкий на сльози і черствий серцем, я захотів стати корисним дарунком, шукаючи адресатів. Я пропонував свої послуги Франції, а всьому світові. На людей мені було начхати, але оскільки без них не обійтися, то я вирішив, нехай їхні сльози радості дадуть мені знати, що Всесвіт приймає мене з удячністю. Та не слід думати, ніби в мені багато зухвальства. Просто я ріс сиротою, без батька. Нічийний син, я був сам по собі пан, вершина пихи і вершина знедоленості. Я утвердився в житті завдяки потягу до добра. Причинний зв'язок простежити легко. Розпещений материнською ласкою, позбавлений власного «я», через відсутність суворого Мойсея, який мене зачав, розбещений дідовою любов'ю, я був об'єктом у чистому вигляді, приреченим переважно на мазохізм, якби зміг хоч на хвильку увірвати в сімейну комедію. Але ні, вона лише ковзала по поверхні моєї душі, що в глибині залишалася холодною, невиправданою. Я зненавидів лад, гидував щасливою млістю, недбалістю, своїм надміру пещеним тілом. Я знаходив себе у протиставленні власне собі, впадаючи в гординю і садизм. Одне слово – великодушність. Вона, як скупість чи расизм, була на кшталт бальзаму, який гоїть наші внутрішні рани, але кінець кінцем отруює нас. Щоб надолужити недбалість при творінні, я готувався до найбезповоротнішої буржуазної самотності – долі творця. Проте не плутайте цей вибрик зі справжнім бунтом. Повстають супроти катів, а мене оточували самі благодійники. Я довгий час залишався їхнім спільником. Зрештою, вони самі мене охрестили даром провидіння. Я тільки використав у своїх цілях інструмент, котрим мене наділили. Усе діялося в моїй уяві. Вигадане дитя, я боронився вигадкою. Коли пригадую своє життя від 6 до 9 років, то дивуюся сталості моїх розумових вправ. Їхній зміст часто мінявся, але програма залишалася тією самою. Зробивши невдалий вихід на сцену, я ховався за лаштунками і знову з'являвся на світ у призначений час. Саме тієї миті, коли світ безмовно волав до мене. Мої перші літературні спроби були лише повтореннями «Синього птаха», «Кота в чоботях», казок Моріса Бушора. Вони розповідали самі собою в моїй голові, за моїми надбрівними дугами. Згодом я наважився їх підправляти, відводити роль і собі. Казки змінили свою сутність. Я не любив фей. Їх надто багато було довкола мене. Подвиги заступили чари. Я став героєм, відкинув геть свої зваби. Тепер я брався не чарувати, а самоутверджуватись. Я занедбав свою родину. Карлі Мамі і Ан-Марі було усунуто з моїх вигадок. Перенаситившись жестами і позами, я здійснював справжні вчинки у мріях. Я творив світ жахів у смерті, світ цвіркуна, дивовижі, поля дівоа. На місце нужди і праці, про які я ні сном, ні духом не вдавав, я поставив небезпеку.
Проте мені ніколи й на думку не спадало заперечувати усталений лад. Упевнений, що живу в найкращому із світів, я поклав собі за обов'язок звільнити його від потвор. Нишпорка і кат я щовечора приносив йому в жертву цілу зграю розбійників. Мене ніколи не приваблювали ні превентивні війни, ні каральні експедиції. Я вбивав без утіхи і гніву, щоб вирвати з обіймів смерті безборонних дівчат. Ці тендітні створіння були мені конче потрібні, вони волали до мене. Зрозуміло, що вони не могли розраховувати на мою допомогу, бо не знали мене. Але я їх кидав у такі жаскі крутежі, що ніхто їх не міг порятувати, окрім мене. Коли яничари вимахували своїми кривими ятаганами, пустелею котився стогін, і скелі шепотіли піскам. Тут когось бракує, Сартра. Тої ж миті я розсовував завіси і рубав голови на всі боки. Я народжувався в ріках крові. Щастя, криці! Я почувався на своєму місці. Я народжувався, щоб померти. Порятована дівчина кидалася в обійми свого батька, маркграфа. Я ж лишав їх, щоб або знову стати зайвим, або шукати нових убивць. Я їх знаходив. Поборник усталеного ладу, я вбачав сенс свого буття в безконечному безладді. Я душив зло власними руками. Я помирав його смертю і воскресав разом із ними. Я був анархістом-правником. Жодне з цих людяних насильств не виявлялося зовні. Я й далі залишався улесливим і запопадливим. Не так-то легко позбутися звички дотримуватися чесноти. Але щовечора, ледь дочекавшись кінця щоденного блазнювання, я біг до свого ліжка і, відбарабанивши молитву, ковзав під ковдру. Мені не терпілося знову наповнитися шаленою відвагою. А у темряві я мужнів, ставав дорослим пустельником, без батька, без матері, без роду і племені, сливи без імені. Я ступав по даху, охопленому полум'ям, несучи на руках знепритомнілу жінку, внизу шаленіє натовп, будівля ось ось завалиться. В цю мить я виголошував пророчі слова. «Далі буде». «Що ти там бурмочеш?» – запитувала мати. Я ухильно відповідав. «Я вже мовчу». І справді, я засинав, коли довкола чигали небезпеки, коли звідусіль насувалася така втішна загроза. На другий вечір, в обумовлений час, я знов опинявся на своєму даху серед полум'я в обіймах неминучої смерті. Раптом мені впадала в очі ринва, якої я раніше не помічав. Урятований, Господи! Але як охопитися за неї, не випустивши неоціненної ноші? На щастя, молода жінка очунювала. Я завдавав її собі на плечі, вона обвивала руками мою шию. Ні, як слід розміркувавши, я знову кидав її в непритомність. Навіть щонайменша її участь у власному рятунку зменшувала мої заслуги. На щастя, біля моїх ніг звідкіля з'являлася мотузка. Я міцно прив'язував жертву до її рятівника. А далі все вже було за виграшки. Вельмишановне панство, мер, начальник поліції, капітан пожежної охорони, обнімали мене, цілували, нагороджували медаллю. І тут я втрачав певність у собі, бо не знав, що з собою чинити далі. Обійми цих високопоставлених осіб надто вже нагадували дідові обійми. Я стирав усе і починав спочатку. Знову ніч, дівчина кличе на допомогу.
Я кидаюся в бійку. Далі буде. Я ризикував життям заради великої хвилини, яка мала обернути звірка, породженого випадком, на посланця провидіння. Але відчував, що мені не пережити своєї перемоги, і був би дуже радий відкласти її на завтра. Чи не дивно бачити ці мрії шибай голови школяра, приреченого на духовний сан? Дитячі тривоги метафізичні. Щоб їх погамувати, нема потреби проливати кров. Невже мене ніколи не збурювало бажання стати лікарем-героєм і рятувати своїх співгромадян від бубонної чуми чи холери? Каюся, ніколи. Тим часом я не був ні кровожерливим, ні войовничим. І не моя вина, що вік, який народжувався, налаштував мене на епічний лад. Розбита Франція кишіла уявними героями, подвиги котрих лікували її самолюбство. За 8 років до мого народження Сірано де Бержерак вибухнув, як фанфари червоних панталонів. Трохи згодом горде і скривджене Орля своєю з'явою стерло з пам'яті місто Фашод. 1912 року я ні сном, ні духом не відав про всі ті героїчні постаті, але всякчас підтримував стосунки з їхніми епігонами. Я обожував Сірано злодюг, Арсена Люпена, національна агресивність і дух реваншу обертали всіх дітей намисників. Я став месником, як і всі, зачарований глузами і хизуванням, цими нестерпними вадами переможених, я глузував із ворогів, перш ніж порозпорювати їм черва. Але війни навіювали на мене нудьгу. Мені подобалися незлобиві німці, котрі приходили до діда на гостину, і мене цікавили лише кривди приватні. В моєму серці, позбавленому ненависті, колективістські сили трансформувались. Я підживлював ними свій індивідуальний героїзм. Але так чи інакше, я був затаврований. Якщо так по-дурному попав у халепу в наш 20-й вік, сприйнявши життя за епопею, то це тому, що я внук поразки. Переконаний матеріаліст, своїм епічним ідеалізмом я спокутуватиму до самої смерті ганьбу, якої не знав сором, яким не перестраждав, утрату 2 провінцій, які нам уже давно повернуті. Буржуа минулого століття назавжди зберігали в пам'яті свої перші відвідини театру. Тогочасні письменники вважали за свій обов'язок повідати про ту мить. Коли підіймається завіса, то дітям здається, ніби вони потрапили до палацу. Золото, пурпур, вогні, рум'яна, пишномовність і штучність освячують усе, навіть злочин. На сцені воскресає дворянство, яке їхні діди знищили. В антрактах яруси зали наочно демонструють дітям суспільну ієрархію. Їм показують у ложах оголені плечі і живих дворян. Вони приходять додому приголомшені, розм'яклі, потай уже підготовлені до участі в церемоніях. Щоб стати Жюлем Фавром, Жюлем Фарі, Жюлем Граві. Я б'юся об заклад, що ніхто з моїх сучасників не назве дня свого першого знайомства з кіно. Ми наосліп увійшли в нове сторіччя, що не має традицій, що мусить перевершити своїми кепськими манерами всі минулі епохи, і нове мистецтво, мистецтво простолюду,
пророкувало нам варварське вік. Народжене в середовищі покидьків, піднесене начальством до рангу ярмаркових ігрищ, воно мало грубі манери, шокуючи серйозних людей. Це була розвага для жінок і дітей. Ми з матір'ю обожували його, але ніколи про це не думали і тим паче не говорили. Хіба говорять про хліб, коли його вдосталь? Ми усвідомили існування кіно лише тоді, коли воно вже давно стало нашою нагальною потребою. В негоду Ан-Марі запитувала мене, куди б я хотів піти. Ми довго вагалися між цирком, театром Шатле, павільйоном електрики і паноптикумом. В останню хвилину, з продуманою недбалістю, ми вирішували йти в кіно. Але тільки-но ми відчиняли двері, як із свого кабінету вигулькував дід і запитував: «Куди ви зібралися, дітворо?» «В кіно», – відповідала мати. Дід насуплював брови, а мати похавцем додавала: «Це в Пантеоні, зовсім поряд, варто лише перетнути вулицю Суфо». Він відпускав нас, знизуючи плечима, а наступного четверга казав панові Сімонно: «Подумайте лишень, Сімонно, адже ви людина серйозна? Чи бачили ви таке? Моя дочка водить мого внука в кіно». І пан Сімонно відповідав примирливим тоном: «Я там ніколи не був, але моя дружина інколи туди ходить». Фільм уже почався. Спотикаючись, ми йшли слідком за білетеркою. Я почувався змовником. Над нашими головами пучок білих променів пронизував залу, а в ньому витанцьовувала пилюга, тютюновий дим. Піаніно іржало, фіолетові груші блимали на стіні, запах лаку і якогось дезінфекційного засобу забивав мені дух. Пахощі і плоди мороку, заселеного людьми, змішувалися в мені. Я їв поїдом сигнальні лампочки над дверима, відчуваючи в роті їхній кислуватий присмак. Човгнувшись спиною об чиїсь коліна, я всідався в скрипуче крісло. Мати підсовувала під мене складену кілька разів ковдру, щоб було видніше. Нарешті я втуплювався в екран. Переді мною розкривалася іскриста крейдяна пляма, мерехтливі краєвиди, посічені зливами. Дощило без перестанку, навіть при яскравому сонці, навіть у кімнатах. Інколи вогненний астероїд перетинав вітальню якоїсь баронеси, що нітрохи йому не дивувалась. Я любив цей дощ, цю непогамовну метушню, що шматує стіну. Піаніст починав грати Фінгалову печеру, і всім ставало зрозуміло, що з хвилини на хвилину з'явиться злочинець. Баронеса від страху блідла. Але замість її гарного, мов підведеного вуглиного обличчя, проступав бузковий напис: «Кінець першої частини». Всі зненацька отямлювалися, спалахувало світло. «Де я? А в школі? В якійсь установі?» Жодних прикрас. Шереги відкидних стільців, знизу їх виднілися пружини, виквенцяні вохрою стіни, підлога в недокурках і плювках. Приглушений шум заповнював залу, людям повертався дармовий, білетерка голосно пропонувала купити льодяників, мати купувала мені цукерки. Я запихав їх у рот, посмоктуючи разом із синіми лампочками. Люди протирали очі, вперше помічаючи своїх сусідів. Солдати, няньки з цього таки кварталу. Якийсь худоребрий стариган жує тютюн. Просто волосі робітниці надто голосно сміються. А всі ці люди не нашого кола. На щастя, де-не-де над партером голів
заспокійливо погодуються крислаті капелюхи. Моєму покійному батькові, моєму дідові, за сідниками перших ярусів, соціальна ієрархія театру прищепила смак до певного церемоніалу. Там, де скупчується багато людей, необхідно розмежовувати їх ритуальними бар'єрами, інакше вони перегризуть одне одному горлянки. Кіно доводило зовсім протилежне. Здавалося, що такий строкатий натовп об'єднувала не врочистість, а радше катастрофа. Етикет відмер, розкрився нарешті істинний зв'язок між людьми – згуртованість. Я зненавидів церемонії. Я обожував натовп. Я його спізнав у всіх виявах. Але цю голість, ці безвідмовні стосунки кожного з усіма, цей сон наяву, це невиразне усвідомлення, що бути людиною небезпечно, я осягнув лише 1940 року в таборі для військополонених 12-Д. Небавом мати осміліла аж так, що почала водити мене в кінотеатри на бульварах, у Кінераму, у Фолі Драматік, у Водевіль, Гомон Палас, його називали ще Іподром. Я бачив Зігомара і Фантомаса, мацистові подвиги, нью-йоркські таємниці. Позолота псувала мені втіху. Водевіль, розжалований театр, не бажав зрікатися своєї давньої величі. До останньої хвилини червона завіса з золотими китицями ховала екран. Про початок сеансу звіщали трьома ударами. Оркестр грав овертюру, завіса підіймалася, лампи гасли. Мене дратував цей недоречний церемоніал, а вся оця набундючена пишнота, що досягала тільки одного – віддаляла герою від глядачів. Сидячи на балконах, на гальорках, вражені сяйвом люстр, розписами стелі, наші батьки не могли і не хотіли вірити, що театр належить їм. Вони в ньому почувалися гостями. Я волів бути якнайближче до фільму. У незатишній зрівнялівці кінотеатрів нашого кварталу я втямив, що це нове мистецтво належить мені так само, як і всім. За розумовим розвитком ми були однолітки. Я мав 7 років і вмів читати. Йому було 12, і воно не вміло говорити. Казали, що це тільки його перші кроки, що на нього чекає гучна слава. Я гадав, що ми зростемо разом. Я не забув нашого спільного дитинства, коли мене пригощають льодяниками, коли жінка, сидячи біля мене, лакує нігті, коли в нужнику якогось провінційного готелю тхне дезінфекційними засобами, коли вночі в поїзді я дивлюся на синю нічну лампочку, що на стелі, то знову відчуваю. Зором, нюхом на смак, світло і дух щезлих кінозалів. 4 роки тому, попавши у шторм на широті фінгалових печер, у завиванні вітру я вчув звуки піаніно. Байдужий до святощів, я обожував магію. Кіно здавалося мені таємничим, я відчував до нього збочений потяг, люблячи в ньому те, чого ще не існувало. У цьому сяєві було все і ніщо, а все обернуте на ніщо. Я спостерігав за нестямними корчами стіни. Тверді тіла позбувалися масивності, яка гнітила мене у моєму власному тілі. І мій юний ідеалізм тішився з цього безконечного стискання. Незабаром рухи і обертання трикутників нагадали мені ковзання на екрані. Я любив кіно навіть у планіметрії. Чорну і білу барви я підніс у головні,
Вони вбирали у себе решту кольорів, але відкривали їх лише таємниченим. Мене полонила змога бачити невидиме. Але понад усе я любив невеликовну німоту своїх героїв. А втім, ні, вони не були німі, бо вміли виразити почуття. Ми спілкувалися за допомогою музики. Це був відгомін їхнього внутрішнього життя. Зневажена цнота, яка бриніла в мелодії, впливала сильніше, аніж тоді, коли б вона людським голосом промовляла про своє страждання. Я читав титри, але вчував надію і відчай. Ловив на слух погордливе страждання, яке не висловлюється словами. Я був співучасником. На екрані плаче молода вдова. Це не я, та все ж вона і я мали одну душу. Жалобний марш Шопена. Цього вистачало, щоб мої очі зросилися її слізьми. Я, зовсім не здатний до пророцтв, почувався пророком. Зрадник іще не встиг зрадити, а я вже мучився його злочином. Здається, ніби в замку все спокійно, але зловісні акорди викривають присутність убивці. Які вони щасливі, ті ковбої, мушкетери, поліцейські. Їхнє майбутнє було тут, у цій музиці передчуття, і правило сьогоденням. Нескінченна мелодія, зливаючись з їхнім життям, вела їх до перемоги або до смерті, лючись водночас до власного кінця. Їх чекали. Саме на них чекала молода дівчина, якій загрожувала небезпека, генерал, зрадник, що зачаївся в лісі у засідці, зв'язаний друг, лежачи біля бочки з порохом і сумно дивлячись, як до неї підбирається погнотові вогонь. Невтримне полум'я, відчайдушна боротьба незайманки з крадієм, погоня героя степом, перехресне мерехтіння безконечних образів, усі ті гонитви і звідкілясь із глибин жвава навальна мелодія, погоні в безодню, оркестрового уривку з опери «Прокляття Фауста» в обробці для фортепіано, усе це сплелося в одне ціле – долю. Герой зіскакував з коня, гасив гніт, зрадник накидався на нього, починався двобій на ножах. Але навіть випадковості цього змагання були суворо підпорядковані розвиткові музичної теми. Такі собі оманливі випадковості, за котрими проглядав усесвітній лад. Я був на вершині раювання. Я віднайшов світ, у якому хотів би жити. Я сягав абсолюту. І як ставало прикро, коли знову спалахувало світло. Я мучився любов'ю до цих героїв, а вони щезали, забираючи з собою свій світ. Я радів їхній перемозі усім своїм серцем, одначе вона належала їм, а не мені. На вулиці я знову відчував свою зайвість у світі. Я вирішив відмовитися від слів і жити в музиці. Ця можливість випадала мені щовечора близько 5-ї години. Мій дід у цей час читав лекції в Інституті живих мов. Бабуся, забившись у свою кімнату, читала щось із жіб. Мати, нашвидку нагодувавши мене, вказувала, що готувати на обід. Давала останнє на Я проникав до дідового кабінету, вже смеркалося, на піаніно горіли 2 свічки, сутінь була моєю спільницею. Я брав дідову лінійку, яка слугувала мені за рапіру. Його розрізний ніж ставав моїм кинджалом.
І я ту ж мить обертався на банальну копію мушкетера. Інколи натхнення змушувало на себе чекати. Щоб виграти час, я, славнозвісний дуелянт, вирішував, що якась важлива справа змушує мене зберігати інкогніто. Мені доводилося діставати удари, не відповідаючи на них. І закликавши на поміч усю свою відвагу, вдавати боягуза. Я вештався по кімнаті, похнюпавши голову, волочачи ноги, кидаючи погрозливі погляди. Я поводився задиркувато, час від часу здригаючись, ніби дістав ляпаса чи копняка. Але не давав здачі, тільки запам'ятовував ім'я свого кривдника. Зрештою, велика доза музики починала діяти. Ніби чаклунський бубон піаніно нав'язувало мені свій ритм. Імпровізована фантазія заміняла мені душу. Вона жила в мені, обдаровувала мене таємничим минулим, запаморочливим і смертельним майбутнім. Я був одержимий. Диявол, що вселився в мене, потрясав мною, як сливою. По конях я був конем і вершником. Я щодуху мчав ландами і преріями, перетинаючи дідів кабінет від дверей до вікна. «Ти надто шумиш!» «Сусіди поскаржаться», – застерігала мати. І далі, граючи на піаніно. Я не відповідав, оскільки був німий. Раптом, загледівши герцога, зістрибую з коня і даю йому зрозуміти, мовчки ворушачи губами, що маю його за паскуду. Він спускає на мене, ніби з ланцюга зграю своїх рейтерів, але моя шпага захищає мене, як фортечний мур. В ряди годи я пронизую комусь із них груди, і враз, обернувшись, стаю розрубаним навпіл нападником, валюся додолу і помираю на килимі. Відтак, неквапом, вибираюся з трупа, встаю і повертаюся до своєї ролі мандрівного лицаря. Я перевтілювався у всі образи водночас. Вершник, що дає ляпаса герцогові. Розвертаюся кругом, і я вже герцог, який отримує ляпаса. Проте я не міг довго бути злочинцем. Мені не терпілося повернутися до головної ролі, до самого себе. Непереможний, я долав усіх. Але, як і в нічних моїх пригодах, без кінця відкладав свою перемогу, боячись порожнечі, що навалиться опісля. Я захищаю юну графиню від рідного брата короля. Яка різниця? Але моя мати перегорнула сторінку, алегро поступилося лагідному адажіо. Я хутко завершую різанину і всміхаюся своїй обраниці. Вона мене кохає. Про це говорить музика. І я її кохаю, очевидно, також. Закохане і млосне серце тріпоче в грудях. Що роблять, коли кохають? Я беру її за руку, прогулююся з нею лугом, але цього, певно, не досить. Доводиться нагально виводити на сцену волоцюг і рейтерів, котрі виручать мене із скрутного становища. Вони накидаються на нас 100 проти 1. Я убиваю 90, решта 10 викрадають графиню. Саме час вступати в сумний період мого життя. Жінка, котра мене кохає, в полоні, а вся королівська поліція переслідує мене. Я поза законом, гнаний, знедолений. У мене не залишилося нічого, крім сумління і шпаги. З пригніченим виглядом я крокую туди-сюди дідовим кабінетом, переймаючись палкою тугою Шопена. Інколи я перегортаю своє життя, перескакуючи років на 2-3 наперед, щоб упевнитися, що все скінчиться добре.
Мені повернуть мої титули, маєтності, наречену, майже також непорочну, і король проситиме в мене прощення. Але відразу ж я перескакував на 2-3 роки назад і знову ставав небраком. Мене полонила ця мить, вигадка перемішувалася з правдою. Нещасний блукалець, який мандрує в пошуках справедливості, мов брат, скидався на ні до чого неприхильну дитину, пригнічену своїм існуванням, котра в пошуках права на життя тиняється під музику дідовим кабінетом. Не полишаючи своєї ролі, я користувався цією схожістю, щоб сплавити в одне ціле наші долі. А впевнений в кінцевій перемозі, я вбачав у своїх моральних муках найпевніший шлях до її досягнення. Крізь своє теперішнє животіння я угледів майбутню славу, що виправдовувала всі мої нинішні страждання. Соната Шумана додавала сили цим переконанням. Я був і доведеною довідчою істотою, і Господом Богом, який ще з сотворіння світу порятував її. Яке щастя віддаватися даремному розпачу, здобуваючи право дутись на весь світ. Стомлений від надто легких успіхів, я смакував утіхи меланхолії, терпку насолоду образ. Предмет щонайлагідніших турбот, зазнавши переситу, позбавлений бажань, я поринав в уявне зубожіння. 8 років раювання прищепили мені смак до страдництва. Своїх звичних суддів, вельми прихильних до мене, я замінив похмурим трибуналом, готовим ухвалити вирок, не вислухавши мене. В нього я намагався вирвати виправдання, повагу, винагороду переможця. 20 разів я перечитав історію Грізельди, щиро нею переймаючись. Проте сам я не любив страждати, і мої перші бажання були жорстокі. Захисник незчисленних принцес, я без докорів сумління уявляв, як лупцюю маленьку сусідку по майданчику на сходах. Що мені подобалося в оповідці про Грізельду, мало варті уваги, то це садизм, із яким знущалися над жертвою, її несхитна доброчесність, яка зрештою змусила ката чоловіка впасти перед нею навколішки. Ось цього я й прагнув – поставити суддів навколішки, присилувати їх схилитися переді мною, щоб таким чином покарати за їхню упередженість. Але я щодня відкладав на завтра винесення виправдувального присуду. Герой майбутньої перемоги я знемагав, чекаючи освячення, від якого сам без кінця ухилявся. Ця подвійна меланхолія, щира і вдавана, гадаю, виражала моє розчарування. Мої подвиги, нанизані один на одного, були тільки чотками випадковостей. Коли моя мати брала останні акорди фантазії експромту, я знову повертався в безпам'ятну пору сиріт, котрим бракує батька, і мандрівних лицарів, котрим бракує сиріт. Герой чи школяр, я залишався в зачарованому колі тих самих навіювань, тих самих подвигів, залишався замкненим у в'язниці повторення. Та все ж майбутнє існувало, і про це я дізнався з кіно. Я мріяв віднайти свою долю. Кінець кінцем примхи Грізельди мені обридли. Хоч скільки я відтягував на невизначений час історичну хвилину мого уславлення, я не міг обернути її на справжнє майбуття. Вона була тільки відсуванням теперішності. Саме в цей час, 1912 чи 1913 року, я прочитав роман «Мішель Строгов». Я ридав від радості. Ось де справжнє життя.
Щоб виявити свою хоробрість, цьому офіцерові не було потреби чекати щасливої зустрічі з розбійниками. Наказ згори витяг його з безвісті. Він жив, щоб виконати цей наказ, і помирав у хвилини тріумфу, оскільки слава і була його смертю. Перегорталася остання сторінка книжки, і за зовсім живим Мішелем зачинялися дверцята маленької домовини з золоченим обрізом. Не залишалося жодного сумніву, його виправдовано з першої ж хвилини. Ні найменших випадковостей. Щоправда, він увесь час переміщався, але державні інтереси, мужність героя, пильність ворогів, природні умови певної місцевості, засоби зв'язку, ціла купа інших факторів, відомих заздалегідь, дозволяли будь-якої хвилини визначити його перебування на мапі. Жодного повторення, а все змінювалося. Мішель теж був змушений весь час змінюватися. Майбутнє осявало йому шлях, його вели зірки. Через 3 місяці я перечитав цей роман з таким же захопленням. Самого ж Мішеля я недолюблював. Як на мене, він був надто поміркований. Проте я заздрив його долі. Я обожував прихованого в ньому християнина. Мені перешкодили ним стати. Самодержець всеросійський був Богом Отцем. На Мішеля, викликаного з небуття осібним наказом, як і на будь-яке Боже створіння, випала унікальна і найважливіша місія – пройти через наші падули сліз, відкидаючи спокуси і долаючи перешкоди, скуштувавши страдництва і заручившись Божою поміччю. Він прославляв свого Творця і потім, довершивши справу, входив у безсмертя. Для мене ця книга стала отрутою. Отже, на світі є обранці. Щонайвища потреба торує їм шлях. Святість викликала в мене огиду. В Мішеля Строгова вона мене приваблювала тільки тому, що скидалася на героїзм. Проте я не припиняв розігрувати свої пантоміми, а ідея місії і далі витала в повітрі. Безтілесним привидом, якому не вдавалося обрости плоттю і від якого я ніяк не міг позбутися. Певна річ, мої статисти, королі Франції, були до моїх послуг і лише очікували мого знаку, щоб прислужитися мені. Але я зволікав, якщо ти ризикуєш життям через запопадливість, то про шляхетність уже не йдеться. Марсель Дюно, боксер із сталевими кулачиськами, щонеділі збуджував у мені захват, милостиво вершачи подвиги, котрі навіть і не входили до його обов'язків. А осліплий, покритий славними ранами Мішель Строго, міг сказати єдине – він виконав свій обов'язок. Я захоплювався його хоробрістю і засуджував його покірливість. Вище цього сміливця було хіба що небо. То чому ж він гнув спину перед царем, коли цар мав би цілувати йому ноги? Але, не принизившись, чи зміг би він дістати мандат на існування? Це суперечність страшенно бентежила мене. Інколи я пробував обійти перешкоди. До мене, невідомої дитини, долинали чутки про небезпечну місію. Я припадав до ніг короля, благаючи довірити її мені. Він відмовляв: я був надто молодий, а справа надто серйозна. Тоді я підводився з колін, викликав на дуель усіх його полководців і одного за другим убивав. Король був змушений. До того ж, усі ті короновані боввани викликали в мене огиду. Я був санкюлот і царевбивця.
Дід настроїв мене супроти тиранів. Хай то Людовік XVI чи Баденге Наполеон III. Крім того, я щодня читав у Ле Матен черговий розділ Мішеля Зеваку. Цей геніальний писака, наслідуючи Гюго, винайшов республіканський варіант роману «Плаща і шпаги». Його герої походили з народу, вони зводили і трощили імперії, з 16-го сторіччя пророкували французьку революцію, по своїй душевній доброті захищали королівських дітей і безглуздих королів від їхніх міністрів, давали попиці злим королям. Володарем моїх дум був найвеличніший із цих героїв – Пардальян. Сотні разів, наслідуючи його, я хизувався, гордовито розставивши свої північі ніжки, і клеїв ляпаси Генріхові III та Людовікові XIII. Як же мені було після цього коритися їхнім наказом? Одне слово – я не міг ні сам собі написати мандат, щоб виправдав моє існування на цій землі, ні визнати за кимось іншим право його видати. Я знову сідав верхи на коня, байдуже знемагав у рукопашних сутичках. Убивця з нічев'я, лінівий стратник, я залишався Грізельдою за браком царя, бога чи звичайнісінького батька. Я вів подвійне життя і в обох випадках облудне. На людях я був самозванцем, горизвісним онуком славетного Шарля Швейцера. На самоті я поринав в уявне невдоволення, доповнював свою примарну славу своїм облудним інкогніто. Мені нічого не вартувало перейти від одної ролі до другої. Тої миті, коли я готувався завдати підступного удару, в замку повертався ключ. Материні руки, раптом ніби паралізовані, завмирали на клавішах. Я клав лінійку в шафу і кидався дідові на шию. Підсовував йому крісло, подавав обшиті хутром капці і розпитував, що відбувалося протягом дня в інституті, називаючи його учнів по імені. Хоч як я захоплювався своїми вигадками, проте ніколи не боявся, що знетямлюсь. Мені загрожувало інше. Моє «я» вельми ризикувало до віку хилитися від одної брехні до другої. Була й інша правда. На майданчиках Люксембурзького саду бавилися діти. Я підходив до них, ставав поряд, але вони мене не помічали. Я дивився на них очима прошака. Які вони дужі та меткі! Які прекрасні! Перед цими героями із плоті і крові я втрачав свій задорослий розум, свої універсальні знання, атлетичні м'язи і спритність забіяки. Я прихилявся до дерева і чекав. За одне слово, брутально кинуте ватажком, «Підійди-но сюди, Пардальяне, ти будеш полоненим!» Я б зрікся усіх своїх привілеїв. Навіть роль німого мене цілком задовольнила б. Я з радістю погодився б грати пораненого на ношах, а то й убитого. Але такої нагоди не траплялось. Я зустрів своїх істинних суддів, своїх ровесників, свою рівню, і їхня байдужість ухвалила мені вирок. Я не міг оговтатися, збагнувши, ким був для них. Не якимось там дивом, не медузою, а звичайнісіньким собі здохлячком, котрий нікого не цікавить. Моя мати не могла погамувати свого обурення. Ця висока і гарна жінка швидко змирилася з тим, що я коротун. Вона вважала це цілком природним. Швейцари дебелі, а сартри малі. Я вдався у свого батька, чого ж тут нарікати? Їй подобалося, що я навіть восьмирічний залишався портативним і зручним у користуванні. Мій невеликий формат, як на неї, немов, подовжив моє дитинство. Але коли вона побачила, що ніхто не запрошує мене до гри, то любов підказала їй,
що я можу собі втовкмачити, ніби я карлик, хоча я ним не був, і буду цим мордуватися. Щоб порятувати мене од відчаю, вона вдала роздратованість. «Чого ти чекаєш, дурило?» запитає, чи вони хочуть побавитися з тобою. Я заперечливо хитав головою. Я погодився на найпринизливіші ролі, але гордощі не дозволяли мені їх жебрати. Мати кивала в бік їхніх матерів, котрі плели, сидячи в металевих кріслах. «Хочеш, я поговорю з їхніми матерями?» Але я благав не робити цього. Вона брала мене за руку, і ми брели від дерева до дерева, від одного гурту дітей до іншого. Вічні прошаки, вічні вигнанці. А в сутінках я знову віднаходив своє сідало. Верховіття, де носився мій дух, мої мрії. Я помщався за свої невдачі десятком дитячих пророцтв і вбивством сотні рейтерів. Проте щось у мене не клеїлось. Порятував мене дід. Мимоволі він підвів мене до нового ошуканства, яке змінило моє життя. Писати. Шарль Швейцер ніколи не вважав себе за письменника. Проте французькою мовою він захоплювався ще й нині, на 70-му році свого життя. Він її ледве осягнув, і ця мова для нього так і залишилася чужою. Дід бавився нею, кохався в словах, любив їх вимовляти. Але його немилосердна вимова не шкодувала жодного складу. На дозвіллі дідове перо в'язало цілі букети слів. Він залюбки присвячував родинним та університетським подіям принагідні твори. Новорічні привітання, вітання з днем народження, віншування з весіллям, віршовані промови в День Святого Карла, п'єски, шаради, буріме, банальні непристойності. На університетських зборах він імпровізував 4 вірші німецькою та французькою мовами. На початку літа ми, дві жінки і я, звичайно, від'їжджали до Аркашона, ще до того, як кінчалися заняття. Він писав нам 3 на тиждень. 2 сторінки для Луїзи, постскриптум для Ан-Марі, для мене цілий лист у віршах. Щоб я ліпше відчув насолоду щастя, мати вивчила мене правил просодії, сама й просвітила мене щодо них. Хтось мене заскочив, як я мазюкав римовану відповідь. На мене натисли, змусили дописати її, ще й самі допомогли. Відіславши листа, обидві жінки реготали до сліз, уявляючи, як остовпіє адресат. Зворотною поштою я отримав вірша, що славив мене. Я відповів віршами. Це стало звичкою між дідом і внуком, протяглася ще одна нова ниточка. Ми спілкувалися між собою, як індіанці чи монмартрські звідники, на мові, забороненій для жінок. Мені подарували словник «Рим», я зробився віршомазом. Я присвячував мадригали ВВ, маленькій білявці, яка була прикута до крісла і через кілька років померла. Дівчинці, справжньому янголяткові, було начхати на них, але захоплення широкої публіки винагороджувало мене за її байдужість. Деякі з тих віршів я зберіг. «Усі діти – генії, окрім Міну Друе», сказав Кокто 1955 року. 1912 року геніальними були всі, крім мене. Я писав, мавпуючи, виконуючи ритуал, удаючи дорослого, але передусім писав тому, що був онуком Шарля Швейцера. Мені подарували байки Ла Фонтена. Вони мені не сподобалися,
Автор почувався надто невимушено. Я вирішив переписати їх олександрійським віршем. Завдання виявилося мені не до снаги. До того ж я помітив, що з мене кепкують. Це були мої останні поетичні спроби. Але поштовх уже був зроблений. Я перейшов від віршів до прози без жодних труднощів, переповідаючи на свій лад цікавіші пригоди, про які прочитав у Цвіркуні. І саме в пору я виявив марність своїх мрій. Женучись за своїми химерами, я насправді гнався за реальністю. Саме її я прагнув осягнути. Коли мати, не зводячи очей з нот, запитувала мене: «Полу, що ти робиш?» Я інколи відповідав, порушуючи обітницю мовчання: «Роблю кіно». Я справді намагався видобути образи із своєї голови і втілити їх зовні, серед справжніх меблів і справжніх стін, надати їм блиску і подоби образів, що миготіли на екранах. Надаремно я не міг більше критися зі своїм подвійним обманом. Я вдавав актора, що грає героя. Ледве я починав писати, як одразу ж відкладав перо, щоб потішитись радістю. Обман залишався обманом, але я вже говорив, що вважав слова суттю речей. Ніщо мене так не обурювало, як мої власні закарлюки, миготіння яких нагадувало блудні вогники, що мало-помалу гасли в пустій пітьмі матерії. Це було втіленням уявного. Піймені в пастку поіменування, лев, полководець Другої імперії, бедуїни проникали в їдальню і залишалися там бранцями навіки, втілюючись у знаки. Я повірив, що в нашкрябаних сталевим дзьобиком пера за карлючках мої вигадки перетворюються на реальність. Я попросив зошит, каламари з фіолетовим чорнилом і написав на обкладинці: «Зошит для романів». Завершивши першого, назвав його задля метелика. Один учений із дочкою і молодий мандрівник атлетичної статури піднімаються до верхоріччя Амазонки в пошуках рідкісного метелика. Фабулу, героїв, деталі пригод, навіть заголовок я все запозичив з оповідання в малюнках, надрукованого в попередньому числі журналу «Цвіркун». Цей зумисний плагіат увільняв мене від решти сумнівів. Усе було чистісінька правда, оскільки я нічого не вигадував. Я не прагнув надрукуватися, а вся справа полягала в тому, що я був виданий заздалегідь, не написавши жодного рядка без запоруки мого взірця. Чи мав я себе за переписувача? Ні. Я вважав себе оригінальним письменником. Я підправляв, обновлював. Скажімо, я подбав, щоб замінити імена персонажів. Ці незначні зміни дозволяли мені змішувати пам'ять і уяву. Нові і водночас уже написані, одного разу фрази перебудовувалися в моїй голові з несхитною певністю, яку, звичайно, породжує лише натхнення. Я їх переписував, а вони в мене просто на очах набували уречлевленої густини. Якщо, як заведено думати, натхненний письменник ніби дослухається до голосу з найглибших глибин свого єства, то я пізнав натхнення між 7 і 8 роками. Я ніколи не піддавався ошуканству автоматичного письма. Але ця гра мені також подобалася. Єдине дитя в родині, я міг забавлятися в неї сам один. Інколи рука моя завмирала, я вдавав нерішучість.
Боссенар і Жюль Верн ніколи не втрачають нагоди, щоб напоумити читача. Найкритичніші хвилини вони переривають нитку оповіді і вдаються в описи отруйних рослин чи тубільного житла. Читаючи, я перестрибував ці дидактичні відступи. Пишучи, я напаковував ними свої романи. Я мав намір розповісти своїм сучасникам про все те, чого сам не відав, про звичаї тубільців з острова Фіджі, африканську флору, клімат пустелі. Розлучені завелінням долі, відтак самі того не знаючи, прибившись на одне судно, жертви тієї самої катастрофи, колекціонер метеликів і його дочка хапаються за один рятувальний круг, задираючи догори голови, і кожен скрикує: «Дезі!» Та ба, неподалік, у пошуках свіжого м'яса, не шпорить акула. Вона наближається, її черево виблискує поміж хвиль. Бідолахи, чи порятуються вони від смерті? Я йшов шукати том А.Б. Великого Ляруса. Насилу дотягнувши його до парти, розгортав на потрібній сторінці і з нового рядка починав переписувати слово в слово. Більшість акул водяться в тропічній Атлантиці. Ці величезні рибини, вельми ненажерливі, сягають 13 метрів завдовжки і важать близько 8 тонн. Я неквапом переписував усю статтю. Я почувався чарівно, нудним і вишуканим, як буссенар. І ще не добравши способу порятувати своїх героїв, умлівав від витонченого захвату. А все сприяло тому, щоб моє нове захоплення перетворилося на ще одне лицедійство. Мати не знала, як нахвалитися. Заводила гостей до їдальні, щоб заскочити юного творця за шкільною партою. Я вдавав дуже заклопотаного і ніби не помічав захоплених глядачів. Вони виходили навшпиньки, шепочучи: «Що за славний хлопчина? Ну просто чудо!» Дядько Еміль подарував мені маленьку друкарську машинку, котрою я не користувався. Пані Пікар купила мапу світу, щоб я міг безпомилково встановлювати маршрути своїх великих мандрівок. Ан Марі переписала мій другий роман «Продавець бананів» на крейдяному папері. І опус пішов з рук у руки. Навіть мамі заохочувала мене. «Принаймні, – заважувала вона, – він поводиться чемно і не бешкетує». На щастя, з висвяченням на письменника зволікали через дідове невдоволення. Карл ніколи не схвалював мого захоплення читвом. Коли мати повідомила його, що я почав писати, це спочатку викликало в нього захват. Гадаю, він сподівався побачити сімейну хроніку з пікантними спостереженнями і чарівними наївностями. Дід узяв мого зошита, погортав його, закопили в губу і вийшов із їдальні, роздратований тим, що я пишу такі нісенітниці на кшталт своїх улюблених часописів. Незабаром він і зовсім збайдужив до моєї творчості. Мати прикро вражена, не раз пробувала, ніби ненароком, підсунути йому продавця бананів. Вона вичікувала, коли дід взує свої капці і сяде у фотель. І ось, доки він, поринувши у мовчання, а отупившись в одну точку незрушним поглядом, склавши на колінах руки, відпочивав, а вона брала мій рукопис, неуважно його гортала, потім, ніби раптом вражена чимось, починала сміятися. Кінець кінцем у невтримному запалі протягувала його дідові. «Ось візьми, почитай, тату. Це так кумедно!» Але він відхиляв зошит рукою, а коли й заглядав у нього, то лише задля того, щоб з прикрістю зазначити мої орфографічні помилки. З часом мать геть збентежилася,
не наважуючись більше мене підхвалювати і боячись завдати мені болю, вона перестала читати мою писанину, щоб не було більше підстави говорити про них зі мною. Моя літературна діяльність, яку через силу терпіли і замовчували, стала напівпідпільною. Проте я й далі затято їй віддавався. На перервах, по четвергах і неділях, під час вакації чи в ліжку, коли мені випадало щастя захворіти. Пригадую щасливі години одужання. Чорний зшиток із червоним обрізом, що завжди був на похваті, як шитво. Я вже рідше робив кіно, романи мені замінили все. Одне слово – я писав задля власної втіхи. Інтриги моїх романів ускладнилися, я вводив до них найрізноманітніші епізоди і пхав туди всяку всячину. А все, що тільки читав, хороше і погане, пхав як у комору. Твори на цьому багато втрачали, та все ж була й користь. Я мав дбати, щоб усе якось припасувати одне до одного, тож потроху відступав від плагіату. До того ж я почав роздвоюватися. Торік, роблячи кіно, я грав самого себе, кидався на вічі душі в уявне, і мені не раз здавалося, що мене цілком поглинула безодня. Я був водночас і письменником, і героєм, я проєктував на нього свої епічні мрії. І все ж нас було двоє. Він мав інше, відмінне від мого ім'я, і я говорив про нього в третій особі. Замість зливатися з ним у кожному своєму рухові, я словами ліпив йому тіло і намагався те тіло бачити. Це раптове відчуження могло б мене нажахати, натомість воно мене причарувало. Я радів, що можу бути ним, тоді, коли він усе-таки не до кінця був мною. Він був моєю лялькою, покірною моїм забаганкам. Я міг піддати його випробуванню. Міг проткнути йому груди списом, а потім доглядати за ним, як доглядала за мною мати, лікувати, як це робила вона. Мої улюблені письменники через рештки соромливості зупинилися на півдорозі до вершини. Навіть у Зевако з витяжці ніколи не билися більше, ніж з 20 ворогами одночасно. Я прагнув докорінно змінити пригодницький роман, викидаючи за борт правдоподібність, подесятеряючи сили ворогів і небезпеку. Щоб порятувати своїх майбутніх тестя й наречену, молодий мандрівник з роману «Задля метелика» бився 3 дні і 3 ночі супроти акул. Під кінець море зробилося червоним. Той самий сміливець, поранений, утікав із ранчо, обложеного апачами. Перетинав пустелю, підтримуючи руками власні нутрощі. Він не дозволяв, щоб йому зашили живота, перш ніж він поговорить із генералом. Трохи згодом той самий герой, тепер уже під іменем Гетца фон Берліхінгена, примусив утікати цілу армію. Один супроти всіх. Це було моїм правилом. Шукайте джерело цих понурих і величних марень у буржуазно-пуританському індивідуалізмові мого оточення. Герой, я боровся проти тиранів. Деміург, я сам зробився тираном і спізнав усі спокуси влади. Бувши сумирним, я став жорстоким. Що мені заважає виколоти очі Дезі? Помираючи від страху, я відповідав собі – ніщо. І я їх виколював, як відірвав би крильця в мухи. Я писав, і серце мені мало не вискакувало. Дезі провела рукою по очах, вона осліпла. І я завмирав із пером у руці, а в солодкому відчутті вини за мізерне зрушення, вчинене у світовому абсолюті.
Я не був садистом у справжньому значенні цього слова. Моя порочна радість негайно ж оберталася на паніку. Я скасовував усі свої декрети, перекреслював їх і закреслював, щоб важче було розібрати. До дівчини знову повертався зір, чи радше вона його ніколи не втрачала. Але я ще довго мордувався спогадами про свої витівки. Я сам для себе став джерелом тривоги. Вигаданий мною світ також тривожив мене. Бувало, переситившись безневинною різаниною для дитячого віку, я давав собі волю і, сповнений тривоги, відкривав жахливу потворність Всесвіту, яка була лише виворотом моєї всемогутності. Я казав собі, а все може трапитись. І це означало, я можу уявити все. Тремтячи з голови до ніг, готовий будь-якої миті подерти сторінку, я розповідав про нелюдські жорстокості. Мати, коли їй випадало щось прочитати, заглянувши через моє плече у зшиток, переможно і водночас з тривогою вигукувала. «Яка уява!» Кусаючи губи, вона намагалася щось сказати, але, не добравши слів, раптом утікала. Її втеча ще більше наганяла на мене страху. Але уява до цього була непричетна. Я не винаходив усі ті жахи, я знаходив їх, як і решта всього, у власній пам'яті. Тієї доби захід помирав від задухи. Це називалося насолодою життя. За браком очевидного ворога буржуазія тішилася, страхаючи себе власною тінню. Вона проміняла свою нудьгу на вигадану тривогу. Велися розмови про спіритизм, про матеріалізм духів. По вулиці Легов у будинку номер 2, що напроти нас, бралися крутити столи. Це відбувалося на 5-му поверсі, у мага, як казала баба. Подеколи вона підкликала нас, і ми встигали помітити руки на круглому столику. Але хтось підходив до вікна і засмикував фіранку. Луїза запевняла, що маг щоденно приймає дітей мого віку в супроводі матерів. «І я бачу, – казала вона, – як він покладає їм руки на голову». Дід заперечливо хитав головою, хоча він і засуджував такі заходи, проте обернути все на жарт не зважувався. Мати боялась, а в баби цього разу цікавість, здавалося, здолала скептицизм. Кінець кінцем вони доходили згоди. Не слід надто цим перейматись, а то не стямися, як із глузду з'їдеш. У моду входили фантастичні історії. Благочестиві газети двічі-тричі на тиждень постачали їх своїм дезхристиянізованим читачам, котрі проте жалкували за вишуканістю віри. Оповідач з усією об'єктивністю оповідав про якийсь дивовижний факт, стаючи на бік позитивізму. Пригода, хоч яка дивовижна, завжди надається до раціонального пояснення. Це пояснення автор шукав, знаходив і сумлінно нам його викладав. Але водночас пускав у хід усе своє мистецтво, доводячи нам, яке воно непереконливе і несерйозне. Нічого більше. Стаття завершувалася знаком запитання. Але цього було досить. Потойбічний світ є, ось де він, ще грізніший, ніж уявлялося. Розгортаючи «Ле Матен», я ціпенів зі страху. Одна історія мене особливо вразила. Я ще пригадую її назву – «Вітер у деревах». Якось літнім надвечір'ям на 2-му поверсі сільського будинку метається в ліжку самотня хвора. Через відкрите вікно в кімнату простягає свої гілки каштан.